Друзі, вже традиційно перед новим відео хочу сказати про ще один мегаважливий збір для армії. Цього разу внизу під відео буде посилання, і за ним ви знайдете збір Дмитра Смоляка, командира роти ударних безпілотників військової частини 3101, яка на Торецькому напрямку нищить, палить, смалить і посилає в пекло окупанта. І от їм справді мегаважливо оновити автотехніку. Якщо ви ще сьогодні не донатили, будь ласка, перейдіть за посиланням і маєте змогу це зробити. І після того приємного перегляду мого відео. Слава Україні! Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Англійський етап моєї навколосвітньої експедиції завершився, і я переправляюся до Франції, другої країни маршруту. Виїжджаю з парому останнім після всіх фур. Юху! Привіт, Франція! Ха-ха! Правосторонній рух, нарешті! В портовому місті Кале я не затримувався, а одразу рушив у південному напрямку, із задоволенням занурюючись в мальовничу атмосферу сільської і містечкової Франції. Також я мав деякі пригоди з навігацією. Що? Are you kidding me? Ні, я туди не поїду. Чуваки в Османді явно любителі екстриму велосипедного. Туди, в ті джунглі, пропонують мені йти. В болото. Проте згодом я зрозумію, що то була моя помилка. Я просто неправильно налаштував прокладання маршрутів у моєму навігаторі Османд. Все ще доволі вітряно. Намет трохи шарпає. Не екстремально сильно, але все ж. Так, що тут в нас? Гігієнічні серветки. Для рук, щоправда. Але я їх сьогодні використаю для ніг. А запах який? Та ні, не ніг, а серветок. До речі, я зі спальником використовую лайнер. Це такий вкладиш з тонкої тканини. Дуже допомагає в таких випадках, як оце я зараз. Брудний. Мав би залазити в спальник, а так я забрудню лише цей лайнер, який легко попрати, він швидко висихає. А для спальника, як ви знаєте, взагалі прання воно не йде на користь, особливо прання в машинці. Все ще дощить і вітряно. Буду збиратися і виїжджати в дощик. Він невеличкий, ледь-ледь накрапає, але майже не перестає.
Погода дуже мінлива. То воно дощить, то не дощить. Щойно йшов дощ, я взяв куртку, вже перестав. Зараз від'їду кілька метрів, знов почне. Ой, тут таке буває, як в нас корови. Бонжур. Як зазвичай буває всі дні, після обіду виступає сонечко, погода стає терпимою, не дощовою. Лише вітер дошкуляє дуже сильно. Але вітер і сонечко допомагає дуже добре висушити намет після дощової ночі, як було сьогодні. І отже, я собі зупинився тут при дорозі, де знайшов клаптик вільної трави, розстелив намет, щоб сох, а сам обідаю. Ось так виглядає мій обід. Так, що там у нас? Хлібчик, сир, помідорки і фініки. Все на ходу, як бачите. Ось таке воно життя кочового ровериста. Ну ось хвилин 10, не більше. І намет, який був повністю мокрий після ранкового дощику і нічного, повністю тепер сухий. Кручу, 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 кручу педалі. Прям якийсь озерний край. Я вже кілька кілометрів їду по доріжці вздовж цієї річки. І бачу на мапі, що ще попереду багато. І довкола, там позаду було багато озер, великих, маленьких. До речі, все планував зафіксувати рівно першу 1000 кілометрів пройдених, але пропустив цей момент і зараз в мене 1007. Отже, перша 1000 кілометрів пройдена ось тут на під'їзді до французького міста Амьєн. Залишилось лише 59 тисяч.
Амьєні одну ніч я гостював через сервіс Warm Showers у Коралін і її сина Любена. Коралін, або просто Коко, не лише активна велосипедистка. Вона ще й багато робить для велоспільноти рідного міста. Працює над цим у відповідному департаменті міської адміністрації. I work for my town, Amiens, and I developed all for bicycle, all to developed used of bicycle in Amiens, so bicycle lane, things to park bicycle, and all events to promote bicycle. I think it's better than a few years ago. It's 3 years we developed a lot, so it's better to make bicycle in Amiens now, and in the future it will be great. I hope. If we compare with a big city like Strasbourg or Grenoble or Paris, we are not a cycling town, but if we compare with other cities like us with population, we are good. We have the best rental service of bicycle. I go to bicycle to my job, and it's really important for me because I work for bicycle to develop bicycle, so it's normal to go with bicycle to my job, and it's really fast, and it's liberty. It's really comfortable, and it's good things to make communication with people who walk and who make bicycle. We can talk with other people, and it's really cool. Je pense, mais j'espère, sinon tu vas rester une heure dehors. 1h30. Ah bah ouais. Si, je suis avec la cuisine. Tu sais vous aider? Non. Tu vas pas ce que j'ai derrière? Tu veux les parents de là? Вранці Коко провела Любена до школи, і потім ми удвох проїхалися в центр Амьєна до її роботи. Я планував їхати далі того ж дня, проте погода мій план змінила. На наступні пару днів прогнозувалися затяжні зливи. Ну це капець якийсь. Англію вже наче покинув. Що відбувається, не розумію. Тож я вирішив, що можливо буде навіть краще зупинитися в готелі, не лише щоб відпочити, але й щоб попрацювати над новим відео. Я знайшов найдешевший, але дуже затишний і приємний студентський хостел. Це була моя перша зупинка в готелі в цій подорожі. І тут мені дуже пощастило. Чарівна жінка з ресепшена на ім'я Фані зробила мені знижку 50%, коли дізналася, чому і куди я їду. Тож коштувало мені це лише 15 євро за добу, включно зі сніданком. Не дивно, що врешті я затримався тут аж на 3 дні. Вау. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. В наступні пару днів я знову насолоджувався чудовою погодою серед сільських просторів. Краса природи і літніх полів чарувала око. Лагідне сонце дарувало радість. Я не раз ловив себе на думці, що десь там, на інших континентах, де все по-іншому, я точно сумуватиму за цією милою красою північної Франції.
Все просто казково. За виключенням того, що оцей ось сирний пляцок з козячим сиром. У мене така підозра, що вони тут не п'ють каву лате. Тому що коли я замовив каву лате, вона мені спочатку хотіла робити ось таке, як еспресо. Я кажу, ні, з молоком. Вона так сказала, ну окей. І все одно принесла мені каву без молока. Ось в цьому горнятку. Лише потім я попросив в неї молоко гаряче. Вона мені тоді його нагріла і дала. Дивно. У моїй навколосвітній експедиції відвідування таких об'єктів, як Ейфелева вежа, не є пріоритетом. Однак я все ж вирішив побачити її на власні очі, оскільки це на моєму шляху, і хто знає, чи я коли-небудь буду тут знову. У той момент, коли я вперше побачив вежу в реальності, а точніше лише її верхню частину за деревами та будинками, я відразу і дуже чітко усвідомив, чим вражають відвідувачів такі чудеса світу. Вас захоплює не так велич, унікальність чи розмір об'єкта. Значно більше вас захоплює той простий факт, що ви бачите це на власні очі. Ви на власні очі бачите те, що все життя бачили лише в кіно та на картинках. Кручу, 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 кручу педалі. Покинувши Париж, цього ж дня я проїхав ще 30 кілометрів, подолавши загалом поки що найбільшу дистанцію в цій подорожі – 120 кілометрів. А поспішав я через те, що на мене у гості чекав ще один мій новий знайомий з Warm Showers – Едуард і його дві доньки. Як у справжнього француза, серед пристрастей Едуарда виявились не лише велосипеди, але й хороше вино і кулінарія. О май гад! So this is red wine, and here is champagne and white wine. Wow! And why you collect it here? Why? So I put the bottles here to age them. To age? Yes. You just wait for how long? It depends on the wine. Bordeaux, you can age it for. It depends also on the year of the wine, but typically, the very good years of Bordeaux, you can age them 20 years, no problem, and it will improve. So I have Bordeaux 2010, 15, and 20 are very good years. Wow. And those wine you can age it 10 years, and at beginning when it's new, it will not taste very well. But after a while, after 10 years, it's really you can see the difference. Yeah. All right. That's great. It's very French, I think, to have a lot of wine Yeah. in your house, right? Yeah, we have lots of different wines with different tastes from different region. Yeah. And depending on what you eat, you choose the wine that goes with the food you cook. Yeah. So some wine are better with cheese, for instance, and some wines are better with fish, with meat, and with vegetables. So it's really an art to select the wine that will perfectly improve the meal. All right. And what do you cook tonight? So tonight it's very simple. It's so onions with I don't know how you call it in it's vegetables. Aubergine. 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 Exactly.
And I will do some barbecue as well to go with it. So it seems like you love to cook. I do, yes. I love to cook fresh food because it's healthy and also it's good. The taste is better. If you buy industrial food, then I mean it's not good for health. It's full of sugar. You don't know what you eat. So I prefer to eat fresh food and cook it myself. It's important to stop, prepare some good food, take some time to cook, and then enjoy with friends. How often you do barbecue? Mainly during summer because it's outside. Yeah. But not every day, right? Not every day, no. Mainly on weekends when you invite friends and you enjoy being All right. Outdoor. It's really nice. And during winter we don't do it because of the weather and it's cold. Yeah. But yeah, it's very popular. We are not the only one doing it. I mean, if you lived in Australia, they are the champions of barbecue. Oh yeah. Because they have good weather every year, all year. Okay. Toute l'année. Yes, this is the first barbecue of the year. Really? Yes, because we had Is it such a bad weather. It's because of Of me. course, of course, Volodymyr. It's thanks, not because. Thanks to you. We are waiting for an excuse to start the barbecue season. All right. I'm happy that I'm so good reason. Цей приємний вечір з моїми новими друзями був із тих, що дарують справжній відпочинок душі. А дівчата Габріель і Луїз виявилися ще й дуже веселими і показали мені останній тренд французького тік-току. Quoi? Quoi couper? and you will be very famous and you will be loved by all of the people if you say quoi couper like this. Only young. So now you will be famous on my channel. Yes, yes. Crucio pedali, dalle